Сумський міський голова Олександр Лисенко розпочинає чергове засідання сесії міської ради. З приємностей вітає і нагороджує сумських спортсменок, які гідно представили Україну на чемпіонаті Європи в Польщі. Національна команда збірної України на 100% представлена з гравчинь нашого славетного муніципального спортивного клубу «Сумчанка». Наші дівчата здолали всі труднощі, які виникали на цьому складному шляху, щоб взяти участь, щоб провести змагання, щоб перемогти. І посіла наша команда третє місце. Сьогодні дівчата присутні в залі. І у нас з вами є можливість відзначити їх, привітати, запевнити їх в тому, що ми і в подальшому будемо допомагати, щоб наша збірна України була найкращою і завжди була призерами. Далі до справ буденних. Через попереднє опрацювання питання порядку денного голосують без додаткових обговорень. Рухливість пішла на питаннях зарплат. Ініціювала розгляд депутатська фракція «Слуга народу». Відповідний проєкт рішення підтримали 25 обранців. Відтак граничний розмір заробітної плати визначено в 25 тисяч гривень на місяць з урахуванням премій, надбавок та інших додаткових виплат, передбачених законодавством для працівників місцевого самоврядування, комунальних підприємств та установ. Голови фракції це рішення коментують так. Ми нещодавно опублікував я на своїй сторінці після засідання бюджетної комісії інформацію по захмарним зарплатам чиновників Сумської міської ради. І ви знаєте, сьогодні навіть там і президент на цьому наголошує, Кабінет міністрів видає відповідні постанови. В принципі, всі розуміють, що триває війна і що потрібно десь там утиснути свої бажання, в тому числі і працювати всім на перемогу. Але, на жаль, війна для деяких людей закінчилася і вони вважають, що мають таке право витрачати такі шалені кошти на свої премії і заробітні плати. Великого резонансу набрало це рішення. Ми з колегами обговорили проєкт рішення, сьогодні внесли відповідні пропозиції по обмеженню цих заробітних плат. Хотів би наголосити, що це не буде стосуватися спеціалістів, головних спеціалістів, тих людей, які постійно виконують свою роботу, які працюють. Там це рішення стосується, враховуючи ті обмеження, тільки топ-чиновників і топ-керівників Сумської міської ради. Бо не може сьогодні солдат отримувати 20 тисяч, який захищає країну, а чиновники отримувати по 90. По 100 і по 115. Ми бачили в деяких місяцях, і ця інформація є на моїй сторінці, по 150 навіть тисяч гривень на місяць. Ці кошти, які будуть заощаджені, ми будемо спрямовувати на бомбосховища, укриття і на захист нашого міста, і на допомогу військовим. Також ми б хотіли надати кошти на медицину, тому що розуміємо, сьогодні дуже велика потреба приїздять там військові на реабілітацію, там якісь там поранення отримують, і також цивільному населенню. Так що цей проєкт рішення був затверджений Сумською міською радою, перед цим воно пройшло погоджувальну раду і також бюджетну комісію. Тобто дякую депутатам, що підтримали, вважаю, що це дуже важливе рішення. Наша фракція теж підтримала цей проєкт рішення, але, як я вже наголошував на самій сесії, що деякі... що стосується мене особисто, чому я заявив про конфлікт інтересів? Тому що наші юристи, нашого підприємства сказали, що є такі випадки прикрі, коли дійсно вже через деякий час керівникам тоді можуть правоохоронні органи ще видати протокол про корупцію. Тобто це не значить, що ми не підтримали цей проєкт рішення, ще раз наголошую, наша фракція це підтримала. Як я наголошував ще раз при своєму виступі на сесії, що дуже багато керівників, не тільки керівників, заступників і взагалі наших працівників, наших комунальних підприємств, починаючи не з 22-го року, а з 14-го року, допомагають нашим Збройним силам, нашим хлопцям і дівчатам. І дуже багато зі своєї заробітної платні ми закуповували різноманітні матеріали, обладнання. Як це робили, так і робимо на сьогодні, і впевнені будемо робити і завтра це. Тому сказати, що знаєте, хтось жирував, а хтось в цей час получав копійки, це теж трошечки несправедливо. І хотіли би сказати, знаєте, ще, щоб всі ті депутати, які сьогодні
підтримали цей проект рішення, що і не працюють в органах виконавчої гілки влади, і не працюють в комунальних підприємствах, теж звернулися до своїх роботодавців і запропонували їм, якщо в них більше заробітна плата, ніж 25 тисяч гривень, все-таки чесно звернулися і попросили зменшити заробітну платню до 25 тисяч гривень. Я думаю, це буде гарним теж прикладом для всіх колег-депутатів, які отримують сьогодні заробітну платню на своїх підприємствах, де вони працюють. Очільник громади також прокоментував рішення депутатів щодо встановлення граничного рівня зарплат сумським чиновникам. Коли ми направляли, наприклад, на Херсон частину свого заробітку, це кошти можна було використовувати в Херсонській міській раді, наприклад, безпосередньо на закупівлю безвідповідних процедур. І це полегшувало і процес, і збільшувало швидкість. Як робили багато наших працівників, які отримували, які направляли частину своєї заробітної платні на допомогу Збройним силам. Цей процес був добровольно, всі робили за покликом свого серця і свого бажання, робили ці перерахунки. Як буде зараз? Зараз прийнято рішення, щоб граничне обмеження було 25 тисяч. І тепер ті кошти, які, як ми будемо діяти, ті кошти, які були більше, наприклад, хтось отримав 26, хтось 27, хтось 28, хтось 30, саме ці кошти будуть контролюватися направлення цих коштів від колишньої заробітної плати і сьогоднішньої по прийнятим обмеженням на Збройні Сили України. Наріжним камнем у Сумах є питання створення двох кластерних лікарень через об'єднання чотирьох. Важливо не втратити цей статус. Мова про лікарню Святого Пантелеймона та п'яту. Працює робоча група. Що має бути в результаті, пояснює голова громади. Нам треба прийняти рішення разом з депутатами про об'єднання цих двох лікарень. Процедура непроста, тому що злиття лікарень не може, тому що на півроку вони позбавляються відповідних пакетів фінансування, і це фінансування втратить лікарня і та. Тому треба приєднувати одну до іншої. Я думаю, що буде меморандум. Я буду пропонувати, і зараз я вперше вам це вже кажу, яка буде процедура. Я буду пропонувати двом лікарням підписати меморандум про злиття, а процедурно піти на приєднання. В меморандумі про злиття буде прописана вся процедура не втрати відділень впливу, просто скажу, не втрати працівників, не втрати можливості. А щоб все, що є в одній і в іншій лікарні, збереглося на тому ж самому рівні. Єдине, що у них буде єдиний керівник, тому що один із керівників стане директором, інший буде заступником. А можливо, буде один генеральний директор, інший буде просто директор. А можливо, буде наглядова рада, і голова наглядової ради, а інший директор. До кінця літа остаточний термін з визначенням всіх процедурних питань по створенню двох кластерних лікарень в Сумах.